вечора, шановні миколаївці. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Працівники Миколаївського суднобудівного заводу знову перекрили Варварівський міст. Вимоги залишились ті ж самі – виплата боргів і заробітної плати. Як зміниться шкільна система Снігурівського району та яка нова освітня реформа чекає на шкільні заклади? Ці та інші питання обговорили на черговому засіданні районної держадміністрації. Методична база, кадровий потенціал у нас достатньо сильний в районі, тому потрібно тільки кошти, щоб ми надалі впроваджували всі ці реформи. Українські художники у галереї мистецтв Чорноморського національного університету імені Петра Могили організували виставку «Найкраще місто у світі». Для кого-то Париж – самый дорогой город, а для меня самый лучший город – это Николаев. Я здесь родился, здесь живут мои родители, здесь живет моя супруга, здесь все самое родное, теплое и нежное. В обласному краєзнавчому музеї відбулася презентація монографії краєзнавця Володимира Щукіна «Миколаївський адміралтейський собор. Нарис історії», чому присвячено видання далі у випуску. Как-то книга делалась очень-очень быстро, как для такой книги, потому что это было, по-настоящему здорово и интересно. Ну, а ми починаємо наш випуск. Працівники Миколаївського суднобудівного заводу знову перекрили Варварівський міст. Вимоги залишились ті ж самі – виплати боргів із заробітної плати. 27 листопада минув крайній термін, коли заводчанам після останньої акції Украборонпром та Кабмін пообіцяли виплатити борг. На сьогодні він становить 60 мільйонів гривень. Мы сегодня были с акцией под облсадминистрацией. К нам никто не вышел, не пожелали с нами встречаться, поэтому люди решили сами идти перекрывать, поскольку мы неинтересны нашим областным руководителям. Люди, главная цель, поскольку не реагирует ни Кабмин, ни Украборонпром, и та задолженность людям не за что жить. Заводчани говорять, це остання можливість, щоб їх почули у столиці. Я би хотіла лично звернутися до господину Гройсману і до керівництва оборонпрому. Надіюсь, їх батьки в теплих квартирах знаходяться, а моя мать лежить больна в ледяному домі, тому що я не можу купити уголь, який стоїть 7 тисяч. Я 3 роки не отримую, дуже дорогий уголь, невозможно купити, кому не звертаюся, ніхто нічого не слухає і хоче. Люди безперервно ходять пішохідним переходом, пропускають лише комунальний транспорт. Інші автівки вже утворили затор на Варварівському мосту. Поліцейські забезпечують об'їзд учасникам дорожнього руху. Вказана подія внесена до журналу єдиного обліку. Это уже вторая акция, на которой мы присутствуем, как городская власть. Мы единственное просим бастующих, чтобы они пропускали коммунальные службы. И, слава богу, мы сумели так вместе с полицией с той стороны мост перекрыть, чтобы не было нагрузка на мост, потому что он в таком тяжелом состоянии. Через перекриття мосту пішки йшли сьогодні до центру міста жителі мікрорайону Варварівка. Люди скаржились на те, що запізнюються на роботу, а подібні акції вважали недоречними. Що вважаємо? Вважаємо, що трошки неправильно. Якщо б вже перекривали, то нехай перекривають отам. А то так перекрили не те, не все, не собі, не людям. Заводчани пообіцяли, що подібні акції з перекриття мостів доріг відбуватимуться щотижні і триватимуть доти, поки борги заробітної плати не буде погашено. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 7 мільйонів гривень заборгували миколаївські ЖЕКи міським підприємствам, котрі забезпечують технічне обслуговування ліфтів. Про це йшлось на прес-конференції «Ліфтове господарство Миколаєва. Реалії життя». Наразі в Миколаєві налічується 2268 ліфтів. З них понад 2000 обслуговують підприємства «Центрліфт» та «Миколаївліфт», а ще 113 інші підрядники. Постачальники послуг скаржаться, чимало робіт виконують власним коштом. Запевняють, ЖЕКи кілька років не виплачують їм борги. На сьогоднішній момент, у 2016 році, нам ЖЕКи повинні 1 039 000, но это без ноября, ноябрь это еще где-то 150-200 тысяч. То есть ЖЭКи на сегодняшний день, да, мы заплатим, да, пожалуйста, да, подождите. И вот эти долги, которые накапливаются к нам. Долг перед Николаевлифтом ЖЭКов, собственно говоря, сейчас составляет более 6 миллионов. То есть ЖЭКи должны Николаевлифту ежегодно. Часть этой суммы сгорает, потому что проходит 3 года срок исковой давности, уже нету смысла обращаться за ними. Присутній на конференції заступник начальника департаменту житлово-комунального господарства причину заборгованості перед виконавцями послуг пояснює коротко – нестача фінансування. Мы рассчитываемся в соответствии с бюджетом, который нам выделен. Да, есть шероховатости. За прошлый 2017 год действительно это проблема, когда было выделено всего 3 миллиона. Поверьте, ну, при таком громком слове 3 миллиона это невозможно обслужить все лифтовое хозяйство. До обговорення проблем, які виникли у ліфтовому господарстві, долучилися і користувачі послуг. Жителі міста запропонували свій вихід із ситуації. Заключить прямые договора, а прямой договор заключенный – это охранная грамота как для вас, поставщика, так и для нас, споживача, потому что я могу претензии вам предъявить, и вы можете мне конкретно, если я задолжал… Втім, Максим Хіврич запевнив, проблеми це не вирішить, адже переконаний, що тоді боржниками підприємств стануть не комунальники, а самі споживачі. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Підготовка до реалізації нової освітньої реформи в навчальних закладах області. Як зміниться шкільна система Снігурівського району? Далі у сюжеті Вікторії Чернявської. Понад 40 тисяч жителів та майже 70 навчальних закладів. Нестачу учнів, перспективу інклюзивної освіти та долю інтернатних закладів Снігурівщини обговорили на черговому засіданні районної держадміністрації. Сьогодні децентралізація – це та реформа, яка повинна впроваджуватись. Розуміють освітяни те, що децентралізація дасть можливість розвиватися школам найбільше, тому паніки в школах я не бачу. Вчителі з розумінням відносяться до цього питання. Методична база, кадровий потенціал у нас достатньо сильний в районі, тому потрібно тільки кошти, щоб ми надалі впроваджували всі ці реформи. Співробітники Снігурівської райдержадміністрації розповідають, населення занепокоєне можливим скороченням навчальних закладів. Учасники засідання одразу ж запевняють, місцеві освітяни демонструють високі результати, тож наразі закриття шкіл не планується. Мені дуже приємно, що є райони, які стають локомотивами, і тут Снігурівщина по праву може називатися одним із таких, бо тут є яскраві приклади і учительського лідерства, і учнівські перемоги, є заклади освіти, які претендують на звання 2018-го, щоб стати упорними або пілотними в реалізації своїх проєктів. Створення об'єднаної територіальної громади на базі Снігурівського району потребує виокремлення опорних шкіл. На таку роль претендує Євгенівський навчально-виховний комплекс. Керівництво закладу виграло низку грантів, кошти з яких було використано на ремонт та закупівлю нового устаткування. Повністю міняємо парти для 5-11 класів. Відмощення подвір'я, відповідно змінюється дизайн школи. Це ми дуже завдячуємо тому, що нас підтримують, що нас розуміють, що допомагають. І громада також не стоїть осторонь. Стараємося створити всі комфортні умови для дітей сільської школи, тому що болючі питання завжди сільські школи були чомусь обділені. Снігурівські освітяни активно беруть участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, а також грантових проєктах. Вчителі впевнені, небайдужість та активна громадська позиція допоможе власними силами покращити життя у регіоні. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Надзвичайна ситуація у Миколаєві. У Заводському районі палали виробничі приміщення. Пожежі присвоїли підвищений 3-й номер виклику. За екстреним номером 101 надійшло повідомлення про пожежу складських приміщень по вулиці Млинна. На момент прибуття вогнеборців площа горіння сягала 150 метрів квадратних. Фаут ударив ствол на освітлення жилих домов зліва з правої сторони. ТРК. Через низький тиск у мережі водопроводу рятувальникам довелось додатково підвозити воду. На місці працювало 9 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу. Площа пожежі склала 150 метрів квадратних, на гасіння було подано 5 стволів з ПРК. Завдяки оперативним діям рятувальників за 2 години пожежу вдалося повністю ліквідувати. Причини загоряння наразі встановлюються. Світлана Кльосова, Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Головного управління ДСНС України у Миколаївській області організували тактико-спеціальні навчання для особового складу. У нас пожар по адресу Богоявлівський, 321. Главная сцена в большом зале. Возгорание произошло. Прошу выслать наряд, пожалуйста. Захід організували в адміністративній будівлі – Палаці культури «Металург». Об'єкт створений для культурно-масової роботи. Рятувальники наголошують – головна небезпека – значна кількість горючих матеріалів. А саме дерев'яні меблі, підлога сцени та чимало приміщень для зберігання декорації. За тактичним задумом на сцені виникла пожежа. На момент прибуття по тактичному замислу перших підрозділів площа пожежі складала 72 метри квадратних. В приміщеннях будівлі залишилося 5 працівників. У першу чергу караули пожежно-рятувальних частин розпочали пошук людей, які не встигли вийти у безпечну зону. Розгорнули роботу штабу та залучили додаткові сили і засоби для ліквідації вогню. На гасіння умовної пожежі було задіяно 11 одиниць спеціальної техніки та залучено 35 чоловік особового складу. Особовий склад впорався на оцінку задовільно. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. В Одеському обласному військкоматі відбувся брифінг щодо введення військового обліку призовників і військовозобов'язаних. Далі наші колеги з ТРК «Бриз». Постановою уряду України затверджений порядок і визначений механізм організації та ведення військового обліку призовників і військовозобов'язаних центральними і місцевими органами виконавчої влади, іншими державними органами, виконавчими комітетами сільських, селищних та міських рад, військовими комісаріатами, військовими частинами, підприємствами, установами, організаціями та навчальними закладами, незалежно від їх підпорядкування та форми власності. Про це зазначив заступник Одеського обласного військового комісара по роботі з особовим складом Владислав Мусейко. За оповіщення відповідає, тобто здійснює військові комісаріати, органи місцевого самоврядування, житлово-експлуатаційна організація, керівники підприємств, установ, організацій, забезпечують своєчасне оповіщення та прибуття до військових комісаріатів осіб, які необхідні, та навчальні заклади сповіщують своїх студентів, учнів і забезпечують їх своєчасне прибуття. Військовий облік ведеться з метою забезпечення повного та якісного укомплектування Збройних сил та інших військових формувань, утворених відповідно до законів, особовим складом у мирний час та особливий період. Хотілося б, щоб наші громадяни самостійно, без якихось підказок, чи без того, щоб їх шукали, виконували законодавство України і під час призову громадян на строкову військову службу, там, призову офіцерів запасу, там, як було, була мобілізація, було багато людей, які самі приходили до військових комісаріатів. Вони, такі люди, є свідомими українцями. Вони приходять за своєї волі, виконуючи законодавство України. Це справжні українці. Хотілося б, щоб таких людей у нас було більше. І до подій на сході України. Там ситуація залишається напруженою. Бойовики продовжують провокувати українських військових. Про це повідомляють у прес-центрі штабу АТО. Один з епіцентрів підвищеної уваги терористів – Світлодарська дуга. Втім, гаряче було не тільки там. У вечірній час, здебільшого із піхотного озброєння, противник обстрілював оборонців Зайцевого, Новолуганського та декілька разів Травневого. Також з мінометів різних калібрів російські найманці вели вогонь на підступах до Трьохізбенки, а з гранатометів і стрілецької зброї по оборонних укріпленнях біля Жовтого, Новоолександрівки і Катеринівки. На Донецькому напрямку у передмісті Авдіївки впродовж декількох годин зафіксовано обстріли наших позицій ворожим снайпером. З піхотного озброєння окупанти порушували перемир'я неподалік Березового. Неспокійно було і на Приазов'ї. Біля Гнутового і Водяного терористи атакували українські позиції з гранатометів різних типів та стрілецької зброї, а з БМП поблизу Широкіного. Задля провокації окупанти обстріляли околиці підконтрольного їм села. Вчора противник 120-м мінометом, виходить, своїх позицій на 2 рази вдарив перед селом Довгим. Під вечір застосовували стрілецьку зброю, в них працював ПКМ і працював утьос в нашу сторону. По моєму наказу, бо можна сказати, що близько коло нас пролітали, я дав наказ і своїм, мої хлопці відкрили вогонь і подавили вогонь противника. Загалом на всій лінії фронту штабом АТО зафіксовано 27 порушень режиму припинення вогню з боку терористів. В результаті ворожих обстрілів 1 український воїн загинув, а 2 отримали бойові ушкодження. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулось засідання обласної редакційної колегії науково-документальних книг «Реабілітовані історією». Мета зібрання – подання до друку наступної частини історичного видання. Колектив Миколаївського обласного центру пошукових досліджень презентував рукопис 7-ї книги «Реабілітовані історією. Миколаївська область». Її написанням займалися 9 авторів. Праця складається з нарисів, наукових статей та архівних документів. Головні герої книги – жителі нашого краю, які стали жертвами політичних та ідеологічних репресій у радянський період. Це видання, воно носить певною мірою такий тематичний характер, тобто більше присвячено великому терору, тим не менш ми намагалися зберегти і різноманіття, як хронологічне, так і тематичне. Публікацію нової частини серії «Реабілітовані історією» члени колегії підтримали одностайно. Надалі вирішальне слово за головною редакцією. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У галереї мистецтв Чорноморського національного університету імені Петра Могили влаштували виставку «Найкраще місто у світі». Архітектуру та пейзажі Миколаєва на своїх полотнах зобразили українські художники. Далі докладніше. Каботажна гавань, костел, весна на Великій Морській. На виставці представлено 42 роботи сучасних українських авторів. Організував захід миколаївський колекціонер Вадим Юрував. У колекції чоловіка понад 1000 картин із зображенням міста корабелів. Розповідає, має на меті показати містянам Миколаїв найкраще у світі. Для кого-то Париж самый дорогой город, а для меня самый лучший город – это Николаев. Я здесь родился, здесь живут мои родители, здесь живет моя супруга. Здесь все самое родное, теплое и нежное. У колекції Вадима Юрлова роботи художників із Сум, Чернігова, Одеси, Кропивницького, Ржищевого. Всі картини придбав власним коштом. Серед них і полотна миколаївського автора Владислава Гур'єва. Це зроблено прямо напроти Варварівський яхт-клуб, показано, вдалі видніється Миколаїв. Ну і показано, як серце Миколаєва, як сказав Ващеленко, ДНК Миколаєва, лодки, вода, вітер. Ну і, як говориться, 7 футів під килем, як всі говорять. На захід завітав педагогічний колектив університету та студенти. Серед них третьокурсниця Валентина. Дівчина вивчає комп'ютерні науки. Раніше захоплювалася живописом. Розповідає, полотна допомагають подивитись на Миколаїв з іншого боку. Найбільше студентці сподобалась картина з зображенням Варварівського мосту. Я взагалі дуже люблю воду, наші ріки, і я живу у Варварівці, так, тому мені дуже подобається ця картина і кольори, звичайно, дуже люблю яскраві кольори і взагалі весь антураж, ця картина мені просто подобається, припала до душі. Запросили на виставку і діячів мистецтва. Соліст Миколаївської обласної філармонії Денис Місенчук виконав для присутніх пісню про рідне місто. Корабели, словно я в семье родной, парус белый, белый, белый надо мной. Виставка триватиме до кінця року. Організатори наголошують, мають чимало творчих задумів. Зокрема, розширення колекції картин із зображенням міста та організація пленерів з історії Миколаєва. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Побільшало книг з історії Миколаєва. В обласному краєзнавчому музеї відбулась презентація монографії краєзнавця Володимира Щукіна «Миколаївський адміралтейський собор. Нарис історії». Видання присвячене одному з символів Миколаєва, що до нашого часу не зберігся. Собор Святого Григорія Великій Арменії був закладений в той же рік, що й саме місто. Збудовано його було в центрі Миколаєва, і саме він дав назву вулиці Соборній. Ініціатором будівництва виступив князь Григорій Потьомкін. То, что собор был заложен во имя святого Григория, то есть небесного покровителя, это не самый такой вот популярный святой в православии. Но Потемкин во имя своего покровителя святого заложил этот собор, это уже о чем-то говорит. Что же касается разрушения, то тут никаких легенд нет. Собор просто тихо разобрали по камушкам и вынесли. Храм спіткала доля багатьох церков, що опинились в радянській державі. Тривалий час на місці Адміралтейського собору був пустир. У 1974 році на цьому місці було збудовано меморіал героям-десантникам Костянтина Ольшанського. Складною була не тільки доля собору. Книга про храм також має свою історію. Під час презентації автор розповів, що видати її вдалося не одразу. Как-то книга делалась очень-очень быстро, как для такой книги, потому что это было по-настоящему здорово, интересно. Книга делалась примерно год-полтора. Потом ее, собственно, сделали макет книги, и 5 лет мы ожидали ее издания. Какова основная причина? Основная причина – это средства. Кошти таки знайшлися, а видавця монографія зацікавила тим, що книг з такої тематики написано дуже мало. К этой теме никто вот так близко не подходил. Первая книга на эту тему у меня была издана Дмитрием Ивановичем Заковоротним. Это был 2000 год, храмы Николаева, храмы Прибожья. Вот. Но это уже давно, этих книг не найти только в библиотеках. В книзі історія будівництва собору, біографії священників, більшість яких були капеланами, архітекторів. Можна побачити креслення храму та листівки з його зображенням. Наклад книги – 700 екземплярів. Більшість вже розійшла з бібліотеками та школами. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У холі сесійної зали Миколаївської обласної ради відбулось закриття благодійної виставки художниці Олександри Березовенко. Організатори підбили підсумки та підрахували, скільки ж коштів вдалося зібрати. На що витратять ці гроші, дивіться далі. Мета ініціаторів виставки – зібрати кошти з продажу картин та нарисувати 50% від суми дітям з онкозахворюваннями. Первая цель – это соединить всех небезразличных людей, показать, что любое участие ваше – это уже… Есть же картины по 200 гривен, детки приходили, покупали, и за 5000 гривен по силам, что мы не безразличны к чужому горю, особенно к деткам. Главное не оставаться в стороне вот этого всего ужасного. Все можно победить совместно. Пейзажі, натюрморти, портрети. Олександра Березовенко на 4-й персональній виставці представила 42 роботи. З них миколаївці та гості міста придбали 34. Художниця радіє таким результатам. Наголошує, робити добрі справи, виявляється, не так вже й складно. Це виставка про те, що добро творити не складно. І не трудно. І навіть дуже радісно і легко. И поэтому эта выставка, она, это настолько она необычно, так это все получилось, эта выставка-продажа. Я даже не знала, что как бы идея воплотится в жизнь, но она воплотилась. Серед поціновувачів картин художниці як дорослі, так і діти. 8-річний Давид навчається у 2 класі. Розповідає, полюбляє збирати монетки, для нього вони символізують скарби. Проте, коли хлопчик дізнався, що онкохворим дітям потрібна допомога, сказав батькам, що хоче віддати свої монетки на благодійність. Мені коли було 6 років, я вже почав збирати монети. Потім ми з папою їх розбирали. І я хотів на благодійній виставці, там де хворі діти, купити картину. Серед гостей заходу розіграла одну з робіт Олександри Березовенко – картину «Жовтою трояндою». Ціна полотна – виразна декламація вірша. Спитала птаха в сонця, в прозорій вишині, де небо найчистіше, де краще жить мені. А сонце усміхнулось. Мрія по нашим дякам, коли щасливі птахи, щасливі один я. Усі учасники конкурсу віршів отримали подарунки. Наприкінці заходу організатори оголосили результати благодійної виставки. З продажу картин вдалося зібрати 58 тисяч гривень. З них 31 тисячу надішлють на придбання ліків для онкохворих дітей. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!